Ви коли-небудь куштували пиріжки з соковитою начинкою та ферментованим тістом? Це пиріжки на заквасці. Пухкі, ніжні, із соковитою начинкою з яєць і зеленої цибулі. Сьогодні покажу, як зробити ідеальне тісто. Тут важливий один момент. Беремо активну закваску Левіто Мадре прямо на піку, як у мене. Виросла в 3 рази. Усі інгредієнти та точні пропорції до рецепта я залишу в описі під відео. Там же і посилання на замовлення заквасок. Відбираємо потрібну кількість закваски і ділимо її на невеликі шматочки. Так її буде набагато легше розчинити. Додаю молоко, підійде як холодне, так і кімнатної температури. Далі розбиваю яйце, але краще робити це в окрему мисочку. Маленький лайфхак, щоб не зіпсувати все тісто. Трохи цукру, за бажанням можна замінити на мед. І перемішуємо всі інгредієнти до однорідності. Спочатку датським вінчиком. Додаю борошно. Тісто поступово збирається, стає більш однорідним. А тепер руками. Відчуваєте цю текстуру? Воно ще липке і це нормально. Не поспішайте додавати борошно, трохи часу і воно зміниться. Перекладаю тісто в миску, накриваю і залишаю на аутоліз на 1 годину при кімнатній температурі. Саме в цей момент починається найцікавіше. Минула 1 година автолізу, тісто стало більш живим, еластичним. І тепер важливий момент. Додаю сіль, розм'якшене вершкове масло, трохи оливкової олії. Починаю вмішувати це все прямо в мисці. Спочатку здається, що все добре, але дивимось уважно. Через деякий час тісто починає рватися і масло ніби не хоче з'єднуватися. З'являється ця сіточка. Це нормально, не лякайтесь. Продовжую вимішувати тісто в мисці і поступово тісто починає збиратися назад докупи. Стає більш слухняним. Дивимося уважно. Тут відбувається магія тіста. Ще трохи терпіння і воно повністю з'єднається. Далі перекладаю на стіл і вимішую вже на столі. Тісто ще трохи опирається, але це частина процесу. Залишаю відпочити на 5 хвилин тісто під кришкою. Повертаюсь знову до тіста і тепер воно вже зовсім інше. Домішую до гладкості. Дивіться, як воно стає шовковистим. Круговими рухами збираю тісто докупи, підгортаючи його під себе. Ось ця гладкість уже майже ідеал. Перекладаю в миску, накриваю і залишаю на бродіння при кімнатній температурі на 2 години. За цей час зроблю 2 складання з інтервалом в 1 годину. Але якщо у вас часу мало, цей крок можна пропустити. І тісто все одно вийде. Минула 1 година, роблю перше складання тіста. Обережно витягую тісто і складаю до центру. Так проходжусь по колу. Одного разу буде достатньо. Сильно тісто не розтягую, щоб його не порвати. Збираю знову в шар, накриваю і залишаю ще на 1 годину. Температура зараз у мене на кухні 20 градусів. Минула ще 1 година, друге складання зроблю на столі. Знову обережно складаю тісто по колу. Така натяжка тіста трохи покращує структуру тіста, зміцнює її і пори всередині розходяться більш однорідно. Перекладаю тісто в миску, накриваю харчовою плівкою, щоб тісто не підсихало, оскільки я буду ставити в холодильник на холодну ферментацію. Але якщо ви хочете пекти пиріжки сьогодні і без холодної ферментації, то залиште тісто при кімнатній температурі на бродіння ще приблизно на 3-4 години. Поки воно не збільшиться приблизно вдвічі. Ну а я відправляю в холодильник на холодну ферментацію приблизно на 16 годин. Для начинки варю яйця, для цього об'єму тіста потрібно 5 яєць. Подрібнюю пучок ароматної зеленої цибулі. Цибулю не зважую, беру приблизно, як у відео. Яка ж вона ароматна, вже домашня, з городу. В супермаркеті такого аромату немає. Пересипаю цибулю в миску, далі беру вже помиту домашню петрушку. Можна використати і кріп, тут кому що подобається. Беру пучок також не зважуючи і подрібнюю. Роблю вітамінну, корисну весняну начинку. Очищаю яйця і нарізаю їх кубиками. Або можна просто розім'яти виделкою. Друзі, якщо хто знає 100% лайфхак, як зробити так, щоб варені яйця завжди ідеально чистилися, напишіть у коментарях. Бо один раз вариш, чиститься чудово, а інший жахливо. Від чого це залежить? Перемішую зелень між собою і додаю яйця.
Додаю сіль, чорний перець за бажанням, 1 столову ложку з гіркою сметани, йогурту або можна розтопленого вершкового масла. І перемішую начинку, щоб усі інгредієнти рівномірно розподілилися. Все ж таки тісто було в холодильнику 16 годин. Дістаю його з холодильника і одразу перекладаю на стіл. Тісто холодне і здається, що воно туге. Але не поспішайте, це лише через холод. Зараз воно почне змінюватися. Розділяю тісто на 2 рівні частини, трохи розкочую і нарізаю на 15 шматочків приблизно по 70 грамів кожен. Ось тут важливо не поспішати. Далі кожен шматочок підвертаю і формую його в кульку. Подивіться, як тісто вже поводиться. Стає більш м'яким і слухняним. І так працюю з усіма шматочками. Накриваю рушником і залишаю відпочивати на 20-30 хвилин. За цей час тісто стане ще ніжнішим. Далі кожен шматочок тіста розтягую руками. Якщо не хочете руками, можна розкочувати качалкою. Головне, не робіть тісто занадто тонким. Воно ще підросте. А начинка має залишитися всередині. Тут важливий баланс – тісто і начинка. Подивіться, яка текстура вже зараз. І тепер додаю начинку. Беру 1 ложку з гіркою. Цієї кількості якраз вистачає на все тісто. І ось тут цікавий момент. Пиріжки буду робити трикутної форми. Беру тісто, складаю посередині і защіпую до половини. Далі знову беру посередині і скріпляю до центру. Защіпую шви з обох боків. Саме так формується трикутник. Подивіться, як це виглядає. Начинка добре тримається всередині і нічого не витікає. Ось такий акуратний пиріжок виходить, і так формую всі інші. Перекладаю на деко, застелене пергаментом. І зараз буде найсмачніше. Накриваю пиріжки другим деком, щоб вони не завітрювалися. Можете накрити рушником або харчовою плівкою. І залишаю на 1 годину на розстійку при кімнатній температурі. І ось тут важливий момент. 1 жовток і 1 столова ложка молока. Розмішую до однорідності. Саме цим будемо змащувати пиріжки, щоб отримати красиву глянцеву скоринку. Минула 1 година, пиріжки ще трішки підросли. Обережно змащую кожен пиріжок. Духовка вже розігріта і тепер найцікавіше. Відправляю в духовку на 30-35 хвилин. І саме в цей момент починається, як ви думаєте, що? Вірно, магія аромату. Дістаю неймовірно запашні і пухкі пиріжки, аромат на весь будинок. Подивіться на цю скоринку. Пиріжки виходять дуже ніжні і пухкі. І головне, корисні. Спробуєш один і важко зупинитися. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо хочете, можете підтримати розвиток каналу фінансово. Буду дуже вдячний. Всім миру і добра!